Російський слід у протестах жовтих жилетів. Офіційний Париж вже розпочав розслідування про втручання Кремля в масові акції невдоволених цінами на пальне у Франції. Про це повідомляє авторитетне інформагентство Bloomberg з посиланням на радіоінтерв'ю французького міністра закордонних справ Жан-Іва Ле Дріана. Очільник МЗС підтвердив, що справою займаються французькі спецслужби, однак відмовився розкрити деталі. Водночас журналістам Bloomberg стало відомо, що 600 акаунтів у Твіттер, які раніше були помічені в пропаганді поглядів Кремля, різко зацікавилися Францією і почали поширювати хештег «жовті жилети». А російські пропагандистські телеканали безперервно висвітлювали протести у Франції, роблячи акцент на неправдивій інформації. Нібито правоохоронці також невдоволені політикою президента Еммануеля Макрона і готові перейти на бік протестувальників. Окрім того, на аматорських відео мародерства під час протестів інтернет-користувачі розпізнали російську мову, а дехто навіть почув мелодію радянського вальсу на сопках Маньчжурії. Президент Макрон безумовно виступить на початку цього тижня, і я думаю, що його промова буде достатньо сильною для того, щоб зупинити цей рух, принаймні насильницькі настрої, допоки триває слідство. Вийти з Євросоюзу та підвищити зарплати. Такі нові вимоги оприлюднили жовті жилети. Учасники акцій протестів у Франції опублікували свій маніфест, в якому помістили аж 25 вимог до уряду країни.